Мова корінного кримськотатарського народу – основа ідентичності та цілісності української нації. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України спільно із Меджлісом кримськотатарського народу та провідними фахівцями розробили концепцію розвитку та популяризації кримськотатарської мови до 2032 року. У міністерстві вважають, що в умовах окупації кримськотатарська мова потребує підтримки української держави. Це демонстрація єдності в рамках країни, демонстрація спільних інтересів, спільних цінностей і демонстрація того, що у нас спільне майбутнє. Концепція охоплює всі сфери застосування кримськотатарської мови: викладання у школах та вишах, створення посібників, виробництво кримськотатарського контенту. Зокрема, підтримка медіа, популяризація кримськотатарської серед українців. Автори концепції сподіваються, це дозволить збільшити кількість носіїв зникаючої мови. Але почати треба із основ. Зокрема, із затвердження єдиного правопису, каже викладач кримськотатарської мови Київського національного університету імені Шевченка. Правопис – це конче необхідна річ наразі. А друге – це, звичайно, наявність електронного. На мою думку, вже треба переходити більш на цифровий формат, бо він популярний і він зручний для використання. Це укладання словника, тлумачного словника. На жаль, для нашої мови це теж є велика проблема і прогалина. Чому? Тому що виникає проблема при вивченні мови через полісемантизм нашої мови. Тобто одне слово може позначатися в різних контекстах, мати різне значення. Після затвердження кримськотатарського правопису та укладання тлумачних словників, яких наразі бракує, необхідно створити єдиний науково-методичний центр. Таку думку підтримує очільник Меджлісу Рефат Чубаров. В цій концепції дуже чітко визначені напрямки, які мають привести до кардинального покращення становища з кримськотатарською мовою. Це словникова база і в першу чергу необхідність підготовки тлумачного словаря з різних сфер життєдіяльності суспільства. Тобто словникова база – це перше. По-друге, це створення такого центру щодо науково-методичного центру розвитку кримськотатарської мови. Це записано в концепції, але ми думаємо трошечки далі. Ми говоримо в наших обговореннях про інститут історії, мови та літератури кримських татар. До роботи над концепцією також залучили журналістів та дипломатів. Один з них – кореспондент Укрінформу Хірану Такаші. Він мовознавець, почав вивчати історію України. Вважає, що без знання історії Криму, кримських татар та їхньої мови – це неможливо. Коли почав опановувати кримськотатарську, не знайшов в книгарнях нічого якісного і зрозумів, що це треба виправляти. Він підготував аналітичну статтю про те, як зробити кримськотатарську популярною. І це не тільки якісні навчальні матеріали. У світі є багато вже тривалий досвід популяризації, чи точніше відродження мов корінного народу, корінних народів. Наприклад, норвезький, де є університет, де можна вивчати всі предмети мовою корінного народу. Навіть можна здобути вищу освіту тільки мовою корінного народу. А також моя порада стосується популяризації кримськотатарської Вікіпедії або соцмереж у цілому. Наприклад, існує кримськотатарськомовна Вікіпедія, де можна будь-хто брати участь у написанні статей. Також це буде унікальним архівом кримськотатарської мови. Окрема стаття розвитку кримськотатарської мови у створенні ігрових, анімаційних та документальних фільмів. В стрічці «Додому» режисера Нарімана Алієва більше третини всіх діалогів кримськотатарською мовою. Сам факт, що таке питання підіймається, для мене вже є важливим, і це дуже добре. Ми маємо боротися не тільки за кількість або за сам факт присутності кримськотатарської мови, а також за, скажімо, за художню цінність, щоб вона була там присутня. Фінансувати концепцію збираються з державного та місцевих бюджетів, а також розраховують стягнути кошти з Росії за окупацію Крима.
Звичайно, Україна буде виставляти претензії і вже зараз виставляє певні претензії в рамках судових процесів. Тобто, як потенційний фактор, в тому числі фінансування цього питання, він є. Адже ця концепція – це на роки. Зараз концепція у відкритому доступі. Громадськості пропонують долучитися до її поліпшення та пропонувати свої ідеї Міністерству реінтеграції тимчасово окупованих територій. Також Меджліс кримськотатарського народу формує робочу групу з підготовки стратегії розвитку та закликає усіх бажаючих, особливо з тимчасово окупованого Криму, долучитися до неї. Письмові пропозиції та зауваження до проекту концепції можна направляти до 22 лютого. Після концепцію має затвердити Кабінет міністрів. Муслім Умєров, Урянісій Тумєрова, Заман, АТР.